З початку карантину на КПП «Нижні ворота» діє взаємодія поліцейських та медпрацівників. Перші працюють задля недопущення порушень правил дорожнього руху і охорони громадського порядку. А завдання лікарів – обов'язковий температурний скринінг кожного, хто в'їжджає на територію Закарпатської області. Медична сестра пані Мар'яна працює в денну зміну – з 8 до 16.45. Опісля на її заміну приходить інший медпрацівник. І так щодня, цілодобово, без вихідних. Ми мірюємо температуру кожному, хто їде з Львівської області, з напряму на Ужгород. Куди прикладається цей апарат? То можна до руки сюди, до руки, а можна на чоло. Шею, хто шею міряє, можна на шию. Ми діємо згідно чинного законодавства. Наразі на даному стаціонарному пості встановлений дорожній знак, згідно якого ми зупиняємо транспортні засоби, які рухаються зі сторони Львова, для того, щоб наші медичні працівники мали змогу вимірювати температурний режим у людей. Щодо часу на вимірювання температури, то завдяки сучасному обладнанню, пірометрам, це забирає лічені секунди. Ту слово, цими приладами медпрацівників забезпечила Нижньоворіцька амбулаторія загальної практики, в тому числі й захисними костюмами, в той час, коли в самому лікувальному закладі пірометрів не вистачає. Ця новина викликала бурхливу дискусію на засіданні Воловецької районної ради, що відбулося напередодні. Адже, за думкою більшості депутатів голови ради, цим обладнанням, як і засобами індивідуального захисту, медпрацівників мали б забезпечити керівництво області, а не району, якому в цей нелегкий час і так суттєво бракує фінансів. Хто вас взагалі забезпечив цими пірометрами, костюмами захисними? Чи можете ви розказати? Наш головний лікар – це ФМСД Качер Валерій Степанович. Забезпечено рукавички, костюми, маски. Дійсно, він сказав, ми перший раз чуємо, що, що за рахунок цих забирали термометри і встановлювали на це. Це мала би область забезпечити? Я думаю, що так, що область має бути. Ну, раз це обласний прерогатив області, то, по крайній мірі, дайте людей, дайте костюми. Про алгоритм дій у разі фіксації високої температури у проїжджих розповіла нам медична сестра. Якщо 38-38,5, то тоді викликаємо швидку допомогу. Тобто водій залишається тут і ви викликаєте швидку? Ну, екстрену допомогу. Ні, екстрену допомогу. Так. А так, поки що на сьогодні всіх було нормально. 37 було, ну така може перегрілися в машині. Ну, якщо жарко, то може бути 37. А так, все нормально. І до цей весь час ще не було? Ні, високої не було. Медпрацівники разом з представниками поліції сподіваються, що і не буде. Та в будь-якому разі перевірятимуть температуру кожного і надалі, аби запобігти поширенню COVID-19 на Закарпатті, зокрема.